21 липня в Сумах відбулася зустріч голів прикордонних громад з очільницею правління громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНС» Ганною Гопко. Головна мета під час діалогу – сформувати для міжнародних партнерів список нагальних потреб прикордонних громад. За останні 16 місяців організацією здійснено більше 50 візитів у понад 17 країн світу, в результаті чого налагоджена плідна співпраця. Насправді ми приїхали подякувати головам громад, які в найкритичніші моменти залишилися тут захищати Україну, захищати інтереси своїх громад, а також проговорити з ними, які найбільші пріоритети зараз є, особливо зважаючи на зимовий період, який насувається, і потребу підготовки ось до цього сезону. Також ми чітко розуміємо, що в нас є можливість в мережі АНС донести до міжнародної спільноти пріоритетні потреби, які є, і скоригувати їх під громади. У нас вже є співпраця із 10 громадами тут, на Сумщині. Також наше завдання, щоб громад потреби були почуті на Заході. Ну і ключове для нас – це перемога України. Ми розуміємо, що ворог по всій лінії фронту може також атакувати і Сумщину. Це вразливе місце, тому треба збільшити систем протиповітряної, протиракетної оборони. Потрібно надалі забезпечувати Збройні сили, винищувачі, боєприпаси, сучасні танки. Все для того, щоб ми могли забезпечити поразку ворога якомога швидше. Тому важливо є Збройні сили України, які тут перебувають, і їх забезпечення. Це допомога громадам в різних питаннях, які стосуються, зокрема, і евакуації людей, і питання, які стосуються гуманітарної потреби, питання підготовки до навчальних сезону школи, освітні установи, зважаючи на те, що забезпечення укриттів, тому що кожна людина, яка залишається тут, дуже важливо, щоб ці потреби, які є, у нас є можливості, крім міжнародної спільноти, також проговорити на рівні центральної влади, скоординувати зусилля. І тут була дуже чесна, відкрита розмова про наболіле. І зараз наше завдання також привести більше сюди міжнародних організацій, щоб вони відчули, в яких умовах живуть люди, і скоригували свої можливості підтримки під ті потреби, які є. Організація «Мережа захисту національних інтересів» працює з 2019 року. І за цей період одним із головних завдань її діяльності є розвиток України через підтримку місцевого самоврядування. Керівники прикордонних територіальних громад під час зустрічі наголошували на необхідності поповнення матеріальних резервів, облаштування укриттів, пунктів незламності та місць проживання внутрішньопереміщених осіб. Сильне місцеве самоврядування – це основа демократії, це основа нашого виживання, бо ми хочемо в Євросоюз, ми хочемо в НАТО, ми просимо F-16 у наших партнерів і не розуміємо, що це прямо пов'язано з реформами і з місцевим самоврядуванням. Тому продовжуємо підтримувати голів громад, жителів громад. Я закликаю всіх до співпраці і разом розуміти, бачити потреби людей в громадах, потреби і проблеми голів громад, і допомагати, а не кошмарити їх. Зважаючи на збільшення інтенсивності обстрілів з боку ворога, руйнування об'єктів критичної та цивільної інфраструктури, наближення осінньо-зимового періоду, без допомоги міжнародних донорів Україні буде скрутно. На мій погляд, найголовніше для Сумщини – це розуміти, як має існувати і жити оцей північно-східний фортпост України, да, по суті, це як передова країн, частина, і не тільки, яка захищає кордони України, а всього, на мій погляд, цивілізованого світу, як вона має жити в умовах повноцінної війни. Бо у нас не така, може, гаряча фаза, як на сході, да, як на, в Донецьку, Луганську і Херсоні, але ж прикордонні громади практично щоденно обстрілюються. І там і гинуть люди, і не тільки військові, а й цивільні. І тому дуже важливо побудувати такий безпечний кордон. От. А люди мають розуміти, як вони мають жити, так би мовити, в цих умовах. От. Це і питання, яке піднімали переселення з 5-кілометрової зони, це і питання безпеки, і посилення безпеки. І дійсно тут треба будувати такий кордон, щоб ми і, вибачте, і збивали все те, що до нас літить. От. І були, скажімо,
забезпечені від можливості вирогідного іноземного вторгнення, бо постійно ж заходять ДРГ. Обговорили й питання щодо евакуації населення з 5-кілометрової прикордонної зони. Окрім реальної загрози життю, у селищах та населених пунктах через обстріли відсутнє світло. Не працюють лікарні, заклади освіти, неможливо відновлювати зруйновані об'єкти. Людей змушує евакуюватися дійсно сама ситуація, коли сусідам прилетіло, ну, останній приклад, із Кисківщини. Казали, там буде все, там 20 чоловік виїжджати. За два дні вже виїхали, мабуть, більше, ніж 20 чоловік, тому що прилітають по будинкам, вже не по центру, тепер по окраїнам. І, звичайно, що люди, якщо сусіди прилетіли з одної з другої сторони, то він розуміє, що завтра, можливо, мені прилетить. І відбувається така, як кажуть, вяло текуща, да, ну, якщо можна сказати, можливо, це і на краще. Тому що дуже багато викликів. Викликів ми не можемо організувати, ніхто не може гарантувати зелений коридор. Ми це розуміємо. Ми розуміємо, якщо громада знаходиться 700 метрів, як Кисківщина, 700 метрів чи 800 метрів від кордону, ми розуміємо, що постійно це в зору спостережень і розвідки їхніх дронів знаходиться. Як тільки будь-яка нова машина з'являється на території, через 5-6 хвилин відбувається обстріл. Допомога населенню у прикордонних громадах – пріоритетне завдання для гуманітарного штабу «Українська команда». Серед напрямків роботи волонтерського штабу – забезпечення спорядженням, продуктами харчування та ліками підрозділів Збройних сил України, а також збір та доставка гуманітарної допомоги. На жаль, за останні місяці ми констатуємо істотне збільшення кількості обстрілів прикордонної території Сумщини. І хоча ситуація абсолютно контрольована з боку військової адміністрації, ми розуміємо, що зараз найбільш актуальним є допомога і цивільному населенню. Тому волонтерський штаб «Українська команда» ще з минулого року систематично допомагає мешканцям прикордонних районів нашої області. Це і гуманітарними наборами, це і наборами для дітей, це і генератори для лікарень та закладів освіти. І ми за минулий рік надали допомоги більш ніж 4 тисячам людям. І ця допомога буде продовжуватися і надалі. Ми сподіваємося, що ми збережемо Сумщину, ми збережемо населення і ми обов'язково переможемо. Маючи чітке розуміння проблем та потреб прикордонних громад за фінансової підтримки міжнародних партнерів, в планах української команди розширення ініціатив задля ефективної та своєчасної підтримки як військових на фронті, так і цивільних громадян.